Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. 1 травня пережили неспокійну Вальпургієву ніч, але все одно починаємо. Починаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги і вся наша команда в різних умовах, часто в різних містах і в різних місцях, але все одно працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Ніч, нагадаю, була неспокійною, але ми все одно будемо працювати, ми будемо вас інформувати. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю в ефірі, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну, неспокійна була ніч, над Києвом збили всі цілі, як уже повідомляють наші захисники, але все одно Павлоград, наприклад, постраждав. А от, власне, 11 літаків, з яких випущено 18 ракет. Напередодні, коли тільки, ну, точніше, сьогодні вночі, коли з'явилася інформація про таку велику кількість літаків, ну, припускали, що їх може бути, цих ракет мається на увазі, не 18, а там 50 чи щось більше. Що сталося? Як ви це прокоментуєте? Ну, я думаю, вони використовують ще елемент психологічної війни, психологічного тиску і терору постійного. Це теж треба розуміти. Наш ворог використовує такі елементи, саме тому цим було продиктовано. Плюс не виключено, що здійснюються і навчальні польоти, і імітація пусків іншими військовими льотчиками, які можуть бути задіяні там в якомусь часі, в якомусь майбутньому. Ну, очевидно, що на тлі зменшення, скажімо, запасів і кількості ракет, Росія не може зараз зберігати ту інтенсивність, яку вони зберігали раніше. Хоча ми бачимо, що за попередні три дні вони випустили спочатку понад 20 ракет, зараз 18, але це, звичайно, не ті обсяги. Проте, на жаль, все ж це становить небезпеки, і воно продовжує становити небезпеки, допоки Росія має можливості виробляти хоча б невелику частину ракет. Ну, правда, я розумію, що там спробувати поспати у коридорі за правилом двох стін, воно не так зручно, як у ліжку, але ну якось пережили це і сподіваємося, що скоро у Росії не буде можливості далі виробляти ракети. Є також повідомлення про іншу частину України. Це захоплений Бердянськ, і там, значить, Збройні сили України завдали удару по окупованому аеропорту. Значить, кажуть, що там було багато військовослужбовців російських і боєкомплекта. Також у Мелітополі є влучання. От, власне, розм'якшення тилових районів окупованих територій, це можна вважати підготовкою до українського контрнаступу? Це важлива задача, яка, в принципі, лягає в основу того, що окрім підготовки до контрнаступу, це просто зменшення боєздатності ворога. В будь-якому випадку це добре. Чим менше в нього буде запасів зброї, тим менше він нею може скористатися для того, щоб зараз атакувати наші війська під Бахмутом, Авдіївкою чи Мар'їнкою. Ну і, зрештою, менше він її зможе використати при українському контрнаступі для свого захисту. Тому це завжди комбінована задача, яка вирішує як питання оборони, так і питання наступу. І тому так досить важливо наносити удари по складам, бити по логістикам, тому що в будь-якому випадку це дає досить серйозний кумулятивний ефект і користь. Так, на CNN вийшов матеріал про те, що Росія не готова до контрнаступу України. Ну так, вони це стверджують. І вони пишуть, що оці останні, як вони пишуть, хаотичні 72 години демонструють недостатню готовність Росії до українського контрнаступу. І про це свідчить, зокрема, і звільнення заступника міністра оборони Російської Федерації, значить, Михайла Мізінцева, якого називали м'ясником Маріуполя. От те, що такі матеріали виходять, як нам їх сприймати? Ну, справа в тому, чи давайте так, поставимо два запитання. Перше, чи остерігається Росія і чи бояться в Кремлі і російське військове командування українського контрнаступу? Безумовно, так. Бояться і остерігаються, це однозначно. Друге, чи готовий ворог, чи не готовий, це покажуть виключно реальні бойові дії, це покаже контрнаступ.
Ми віримо, що він буде успішний, а далі все буде вирішуватися на полі бою. Тобто достеменно на 100% наперед сказати, що зовсім не готові, не можна. Але те, що вони бояться, те, що вони нервують, те, що вони дійсно роблять певні хаотичні кроки, я тут погоджуюсь, це дійсно так. Це свідчить про те, що невпевнено і нервово ворог реагує на ось цю підготовку України до контрнаступу, на те, що ми, зрештою, отримуємо зброю більш сучасну, що ми готуємо наші сили на полігонах країн НАТО. І, звичайно, що це, скажімо так, має свій тиск, зокрема і психологічний, на противника. І я думаю, це призведе до того, що він буде вчиняти помилки, це точно. Ну і, власне, в тому ж матеріалі CNN йдеться, що вони нарили величезну кількість траншей, які видно з космосу. І далі цікава фраза. Визнання їхньої величезності не обов'язково є компліментом у 2023 році. Вони великі, так, але на них будь-хто може подивитися в Google. І це не дуже добре в епоху точних ракет та швидких броньованих засобів. От цікавий такий поворот, що вони накопали справді дуже багато, вони ж і на заході Криму накопали прямо на пляжах якихось окопів. От що ви про це думаєте? Все відомо. Я хочу вам сказати, що я надавав з нашим центром один із коментарів, якраз він стосувався не CNN, а Reuters, і якраз CNN в цьому матеріалі використовує ці дані. Це була підготовка, і для того, щоб знайти це, ну це, мабуть, кілька тижнів. Був моніторинг за цими окопами з боку Reuters і не тільки експертів західних. І вся ця спільна робота проведена, я з вами абсолютно погоджуюсь, вони як на долоні в цьому сенсі. Ну, тобто тут вони приховатися не можуть. Справа в тому, що, слухайте, ну викопали так званий оцей царь-окоп, який знайшли, 70 кілометрів довжиною. І що? Навіть собі 70 кілометрів окоп. Його ж треба ж якось захистити, його треба обороняти якимись засобами. Тобто сам по собі окоп чи бліндаж, чи будь-яка позиція без того, що у вас немає належної кількості зброї і людей, які готові ці позиції захистити, він втрачає, ну скажімо так, свою сутність і будь-які свої здатності. Разом з тим, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що це є певні загрози, які можуть сповільнювати на тих чи інших ділянках рух українських сил. Потрібно буде просуватися, можливо, більш обережніше, уважніше, але при цьому досить ключовий і важливий аспект. Розвідувальні дані, інформація, отримана з різних джерел, вона, мабуть, є одним з ключових факторів успіху цього контрнаступу. Тому що дійсно окопів дуже багато, але встановлювати, де в цей час перебуває накопичення живої сили ворога, де найбільше засобів і так далі, щоб мати можливість це проходити, ось це і буде одним із ключових елементів військового мистецтва, вочевидь, з нашого боку. Слухайте, я бачив таке цікаве припущення, що, ну, от якою була причина, навіщо було копати окупантам оцей царь-окоп, і пояснювали це таким примітивним способом, що якщо отих солдатів, чмобіків, там, не знаю, контрактників не завантажити роботою, не примушувати їх щось копати, то вони тільки сидять і пиячать. І, власне, це був для них такий спосіб подолання алкоголізму військового. Наскільки це може бути реально? Ну, безумовно. Ну, розумієте, що армія без діла, яка сидить постійно і не займається ні вогневою підготовкою, тут же ж так, потрібно займатися підготовкою, навчаннями постійно. Якщо цього немає, а постійно десь в одному місці, то ясна річ, що є фактори алкоголізму і того, що моральний стан погіршується і так далі. Але краще б вони сиділи і пиячили, тому що тоді б їхній моральний стан погіршувався, як і якість, і випадки дезертирства зростали. Тому те, що їх заганяють такі от стройотряди, це, звичайно, що і смішно з одного боку, і грішно. Ну, тому що з одного боку, дійсно, це свідчення про того, що їм немає чим зайняти, а з другого боку, що коли їх займають, то у них менше часу займатися дурницями, а краще б вони дурницями займалися, менш підготовленими були і, скажімо так, більш деморалізованими. Зрозуміло. Провів зустріч Валерій Залужний, це головнокомандувач Збройних сил України, з головнокомандувачем Збройних сил НАТО і США у Європі Крістофером Каволі. Обговорили можливі сценарії, ну, тобто така політична заява. А от він розповів про плани і заспокоїв, що все йде за планом. Та от, власне, координація з командувачем сил НАТО і Сполучених Штатів в Європі. Це такий політичний жест? Чи там справді можуть якісь іще і, ну, корисні для нас деталі узгоджуватися на таких зустрічах?
Ну, дивіться, потрібно виходити з того, що може генерал Каволі, за що він відповідає. Він командувач силами НАТО. Традиційно так склалося, що саме США командують силами НАТО і виходці генерали з цієї країни в Європі. Який його функціонал? І що він забезпечує зараз? Чим він допомагає Україні в цій війні? Перше, це відповідальність за підготовку українських військових, зокрема на полігонах країн НАТО. І друге, він керує військами НАТО. Все, це в принципі основний його функціонал, чим він займається. Очевидно, це про ці дві умови могли йти перемовини. Перше, підготовка військ триває. По-друге, не знаю, можливо, готується якийсь сюрприз у вигляді висадки десанти НАТО в Криму або якихось ударів, або ще чогось. Ми ж не знаємо насправді, про що можуть говорити. Ну і наступний момент — це те, що генерал Каволі до цього виступав в Конгресі. Він зустрічався з сенаторами, мав доповідь якраз про постачання зброї, сказав, що на 98% виконано, і інтрига в 2%. Ну, 2% привідкрили, я думаю, британці, коли оголосили черговий пакет допомоги на 700 мільйонів фунтів, і там мають бути далекобійні ракети Storm Shadow на 450 кілометрів. Ось цей сюрприз, який ми так довго всі чекали, у вигляді цих 2%. От про це могли, я думаю, говорити, тому що про інше дуже важко говорити, тому що у цього генерала, в нього просто іншого функціоналу немає. Слухайте, а власне про цей пакет британської допомоги, я коли подивився на перелік того, що принаймні в публічній частині озвучено, то там цілий розділ присвячений, власне, техніці для наступу. Там і мостоукладувачі, значить, якісь автоматичні системи, там теж розмінування, машини для розмінування, катки і трали. Тобто це те, що, ну, я розумію, що воно якраз призначене для того, щоб просуватися вперед, наводити десь понтони, десь мостові переправи. Ну і там ще є і збройна частина, але оця частина мене зацікавила. Що ви про неї думаєте? Ну, безумовно, це досить серйозна річ, тому що питання перше. Є заміновані території ворогом, як би там не було, і є ці ділянки, їх потрібно проходити. Для цього потрібно виявляти, знешкоджувати або мати відповідну техніку, машини, розгороджування так звані і так далі, які дають можливість ці мінні поля просто знищувати, фактично методом там підриву. Тобто це один елемент. Другий, ну, ясна річ, мостоукладчики, тому що ми прекрасно розуміємо, є велика кількість водних переправ, і є ризики, про які нам партнери говорили, того, що не всюди мости можуть бути в придатному стані для того, щоб переправлятися і рухатися важкій техніці, якою є танки «Леопард-2» або танки «Челленджер-2», які важчі, ніж українські. І, відповідно, ми маємо мати для цього підстраховку у вигляді того, щоб досить швидко створювати ті ж самі понтонні переправи і переправляти через будь-які водні перешкоди. Тобто для того, щоб нас не пригальмовувало. Плюс є ризики того, що ворог буде відходячи, відступаючи чи втікаючи підривати за собою мости. Тому це важливо. Друге, це різного роду... А там ще окремо зазначено, що вони мають витримувати щонайменше 70 тонн, тобто явно розраховане під важку техніку. Абсолютно. Ну от я про це якраз і кажу. І плюс інженерні різного роду машини. Треба розуміти, що іноді потрібно організувати ремонт в якихось польових умовах поточно, якщо це ремонт нескладний, який не передбачає серйозного втручання. Потрібно організувати довезення, підвезення снарядів, боєприпасів. Для цього потрібні ті ж самі вантажівки, відповідно, з кранами-маніпуляторами, які дають можливість швидко завантажити. І досить багато інших аспектів, про які, звичайно, можливо, не так цікаво іноді говорити широкому загалу, як про особливості якоїсь зброї, але це теж важлива частина абсолютно кожного пакету допомоги, особливо зараз. Ну так, тому що я ж бачив якраз цю інформацію, що один снаряд 155-го калібру – це там 60 з гаком кілограмів. Для того, щоб це доставити до гармати, треба спочатку виняти з пелети, погрузити кудись, потім розвантажити, і тільки так воно буде працювати. І тому вантажівки з маніпуляторами, які одразу дозволяють, ну там, цілими, я не знаю, ну цілими цими палетами навантажувати і розвантажувати – це така корисна штука насправді, тому що війна –
це ще й важко, і це багато такої важкої фізичної роботи. Слухайте, ще один аспект хотів з вами обговорити. Військово-морські сили Швеції та Фінляндії приведені в стан підвищеної готовності, щоб запобігти можливій російській атаці на енергетичні мережі цих країн. От, власне, така поведінка скандинавів, вони щось знають, вони розуміють, що Росія не тільки в Україні може воювати, а ще й там проти інших країн якісь провокації влаштовувати. Да, безумовно. Ви знаєте, що нещодавно був ще один висновок, який стосувався вибуху Північного потоку-2 газопроводу. І саме скандинавськими спецслужбами було встановлено, що в цей момент неподалік перебувало російське судно, російський корабель. Тобто, як вони не намагались вкидати фейкові версії про те, що там якась причетна проукраїнська група чи ще щось. В принципі, помітно, що стирчать саме вуха російських спецслужб. Наступне. Нещодавно також вийшов звіт і велике розслідування журналістів Фінляндії і Швеції про те, що Росія може готувати диверсії на енергетичних об'єктах цих країн. Я думаю, це і треба сприймати, як знаєте, як іще таку підлість і цинізм з боку Росії за вступ Фінляндії і майбутній вступ уже, ну от незабаром, Швеції ми очікуємо так само до НАТО. Плюс очевидно, що Росія мала і раніше схильності до підготовки різного роду диверсій саме в Балтійському морі. І тому я думаю, що зараз іде досить серйозна переступ. Пам'ятаєте, ще раніше були зникнення, наприклад, російської субмарини, яку знайшли потім в водах біля Швеції. Ці випадки були ще кілька років тому, тобто систематично відбувалося. І зараз, я думаю, що є інформація, мабуть, у спецслужб цих країн про те, що Росія може щось готувати, і тому вони перестраховується і запроваджує додаткові заходи безпеки. Давайте поговоримо про заяву заступниці міністра оборони пані Ганні Маляр. Вона сказала, що протягом тижня на певних ділянках фронту росіяни мали незначний успіх, але сили оборони повернули втрачені позиції. От, власне, давайте пробіжимося по ситуації на фронтах. Бахмут залишається найгарячішою точкою. Там, щоправда, були вже заяви Пригожина, що він виведе своїх вагнерівців, якщо йому не дадуть снарядів достатній кількості. Але, в принципі, що нам розуміти про ситуацію на Сході? Ну, ситуація складна, але вона контрольована. Те, що сказала пані Маляр, це те, про що ми говоримо постійно, що коментувати бої в місцевих умовах дуже складно, тому що от відбувається якраз саме це. Ворог має успіх, відкидає нас, потім ми повертаємо позиції, відбувається навпаки, а бойові дії тривають. Ситуація дійсно складна, вона ускладнюється в Бахмуті постійно, треба сказати. Наші сили роблять все можливе, але важко тримати позиції, хоча й відбувають атаки ворога. Бахмут, вибачте, Авдіївка, ситуація була дещо полегшилась, тому що численні атаки були відбиті. Плюс, я думаю, що про можливості оточення Авдіївки, вочевидь, ворогові варто забути. А от Мар'їнка – це ще один рубіж оборони, де російські війська намагаються просуватися і, ну так, стирають все, що бачить перед собою. Тому зараз от Бахмут і Мар'їнка я би виділив як такі дві взагалі найгарячіших ділянки, ну, де наші сили продовжують тримати оборону. Але лінія наступальна російських військ звужується. Куп'янський і Лиманський напрямок активних бойових дій вже немає. Наступальних. Є тільки обстріли. Що, звичайно, теж немало, але все ж таки порівняно з тим, що було. Тобто ворог кидає основні зусилля зараз от на Бахмут, Мар'їнку і частково Авдіївку. Вони хочуть просунутися, здобути бодай щось. Ну так, я вже чув інформацію про те, що хочуть вони до 9 травня, до дня свого Побєдобєсія, обов'язково захопити Бахмут. Невідомо, чи їм це вдасться, але Путін схиблений і вся Росія схиблена на якихось символічних датах, тому можемо припускати, що справді такий наказ міг бути. Ну і на фінал, напевно, є свіжий огляд від австрійського оглядача Тома Купера, і він пише, що серйозно, зараз розмовляти про F-16, наприклад, для України, це дуже дорого, і він порівнює, за які гроші там коштує, скільки коштує одна гаубиця, скільки снарядів вона вибухової речовини може доставити на позиції ворога, і наскільки це неспівставно з тою ціною, яку
яку треба за ці ж самі, за цей самий об'єм чи за цю саму масу витратити на літаках. Ну і далі він каже про ще одну штуку, що крім самих F-16 будь-якої кількості, треба ж іще і авакси, і літаки зв'язку електронної сигнальної розвідки, і якісь іще там заправники, наприклад, щоб дозаправлятися в повітрі. Тобто це такий величезний об'єм техніки, плюс ідеально чисті злітні смуги, тому що інакше F-16 може насмоктати собі у двигун будь-якого пилу, який просто на злітній смузі є. І от саме тому він каже, що ну про літаки зараз не варто думати. Що ви про це думаєте? Ну, я думаю, що F-16 будуть в Україні, але, скоріш за все, звичайно, ми до цього контрнаступу їх не побачимо. Треба бути реалістами, треба давати собі. І тому треба зосередитися на наступних речах. Це перше – далекобійні ракети, друга – підготовка наших спецпризначенців і диверсійних загонів, які можуть діяти в тилу ворога, підривати щось. І такі готуються, наскільки мені відомо. І третє, серйозна вогнева міць всього, що в нас є. Тобто нам потрібна велика кількість снарядів, боєприпасів. Про те, що говорив президент Чехії Павел під час свого візиту в Україну, що Україна отримує велику кількість сучасної зброї, але до неї потрібна ще велика кількість боєприпасів і снарядів, чого отримує менше. Ось це теж важливий досить аспект, який відіграє так само свою важливу роль при контрнаступі. Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку. Шановні, зараз я вам пропоную прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.